Доброго вечора. Ми продовжуємо нашу програму. Дякую колезі журналісту Іванові Гладишу за анонс нашого телевізійного ефіру. І в прямому ефірі начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Федорак. Володимире Васильовичу, дякую, що ви люб'язно погодились взяти участь у прямій лінії. Телефон студії 55-21-00. Якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо ваших дзвінків. Найперше, що би я хотіла, Володимире Васильовичу, щоб ви підсумували рік 2016. Адже зроблено надзвичайно багато, багато цікавого, позитивного. Ну, давайте спершу про позитивне, добре? Дякую. Доброго вечора, ще раз, пані Надія. Доброго вечора, дорогі телеглядачі. Дійсно, 2016 рік, який би він не був складний для нашої держави, для нас, для нашої області, все-таки на ниві культури і мистецтва було чимало зроблено доброго. Найперше, рік проходив під такими знаковими датами ювілейними. Це 25-річчя відновлення української державності, 160-річчя народження Івана Франка, ім'я якого носить наше місто, наша область. І, власне, в цьому ключі було чимало зроблено доброго. Ну, найперше, хочу сказати, що завдяки тому, що активно працювали в нас обласні і районні програми, нам вдалося підтримати і зробити десь серію реставраційних робіт, спеціально капітально продалися роботи, поточні ремонти в закладах культури як обласного значення, так і на селі, в різних районах. І завдяки цьому близько 12 мільйонів гривень були спрямовані з різних видів бюджету в цьому напрямку. І близько 150 закладів культури в області справді отримали зовсім інший імпульс для розвитку, хоча, звичайно, треба значно більше. Також хотів би сказати, що вперше за останніх 7-8 років окремі програми були профінансовані з обласного бюджету на 100%. Зокрема, така програма, як «Теплий заклад культури Прикарпаття», яка, власне, і створена для того, щоб допомагати покращувати температурний режим в закладах культури і модернізувати наші установи. Активно проводили роботу як наші обласні підвідомчі установи, наші театри, музеї, бібліотеки, наші освітянські установи на ниві культури. І хочу сказати, що були проведені не тільки потужні концерти, проведені величезні мистецькі академії і тематичні заходи в контексті цих дат, але і чимало спеціальних нових проєктів. Ну, серед нових проєктів хотів би відзначити такий великий фестиваль, як міжнародний фестиваль «Карпатський простір». Це мультикультурний фестиваль країн Карпатського регіону, який зібрав на Франківську представників 10 держав світу. І це надзвичайно справді потужний знаковий захід, тому що була можливість представити кращі сили української культури, наші як професійні, так і аматорські колективи Прикарпаття, різних областей України і побачити також наших колег за кордоном. Володимир Васильович, я перепрошую, вже є перший дзвінок нашого телеглядача. Ми вас дуже уважно слухаємо. Прошу, ви в ефірі. Вечір. А скажіть, пане Федорак, будь ласка, а що планується робити з нашими церквами в 17-му році, які занесені до списку ЮНЕСКО? Дякую. Дякую за запитання. Дійсно, дві церкви в Івано-Франківській області мають статус пам'ятки архітектури світового значення ЮНЕСКО. Це є церква Святого Духа в місті Ротені, пам'ятка 16 століття. І в селі Нижній Вербіж Коломийського району є церква Богородиці, початок 19 століття. Ми плануємо в цьому році, власне, по програмі культури Івано-Франківщини робити в першу чергу проєктну документацію на один об'єкт і на другий. Очевидно, суми є надзвичайно великі для того, щоб повністю провести ці роботи, але почнемо із церкви Святого Духа в місті Ротені. До речі, дуже важливо відмітити, що враховуючи активну співпрацю українських і польських фахівців в цьому питанні, ми працювали близько півтора року. В минулому році коштом польської сторони було профінансовано на загальну суму 50 тисяч євро як досліджувальні роботи, так і спеціальну документацію по благоустрою розвитку території довкола цієї церкви. І ми в цьому році, 2016, можемо вже розвивати далі це питання. Однозначно, питання номер один – це є збереження і консервація цих об'єктів. Над цим працюють як фахівці з Івано-Франківщини, так і ми працюємо спільно з колегами з Львівщини, також і з
інших закордонних структур, які займаються цими питаннями. Отже, в цьому році перше питання – це потрібно зробити повністю проєктно-кошторисну документацію і проводити відновлені роботи. Ну, очевидно, що стосується консервації цих об'єктів, це величезні суми. Тому на рівні обласної державної адміністрації, обласної ради і Міністерства культури України були вже певні перемовини. Я маю велике сподівання, що Міністерство культури України дасть певну підтримку в цих питаннях. І впродовж 1,5-2 років ми будемо бачити вже добрі, хороші результати. Ще є на зв'язку телеглядач. Дайте, будь ласка, в студію звук. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пане Тодорак, чи вам відомі надзвичайні цінні роботи Опанаса Завелевахи, які були у колишньому кафе «Скала»? Чи відомо вам інші подібні роботи Опанаса Завелевахи? І чи збирається управління культури зберегти оце надбання для нашого населення, для нашої нації? Дякую за питання. Окремі зробіть, я знаю. І, власне, вчора, як очевидно, і ви, шановна глядачка, яка задала це запитання, знаєте, що була неординарна виставка робіт Опанаса Завелевахи в нашому власній національній спілці художників, де 90 робіт Опанаса Завелевахи були представлені. Що має і повинно робити управління культури? Очевидно, шукати всі шляхи вирішення цього питання, щоб наших особливо талановитих і знакових митців, зокрема Опанаса Завелеваху, шукати кошти для закупівлі, придбання таких картин для наших обласних музеїв. В свій час виділилися певні кошти, і в свій час музей мистецтв Прикарпаття, в минулому це обласний художній музей, придбали декілька робіт Опанаса Завелевахи, їх, правда, не так багато, як би хотілося. І також музей визвольних змагань також має декілька робіт. По програмі «Культура на Франківщини» в цьому році буде виділена деяка сума коштів, ми побачимо по реальних можливостях і по сумах, які будуть запропоновані колекціонерами, з тим, щоб, можливо, придбати декілька робіт знову. Ну, і крім того, хотів би сказати, що ми шукаємо і альтернативні джерела, зокрема, це є співпраця з благодійними фондами, це проведення благодійних аукціонів, і таким чином ми можемо, власне, при допомозі меценатів, благодійників, і, очевидно, враховуючи свої зусилля, власні, десь розвивати це питання, тому що, направду, є безцінні роботи, які є в приватних осіб, в колекціонерів, які мало хто бачить. А це, власне, Національний фонд нашої держави. Це Золотий фонд Прикарпаття. Володимир Васильович, на початку нашої розмови ви сказали, що 100% фінансування отримала програма «Теплий заклад культури». Дуже рідко хто з керівників задоволений 100% фінансуванням. Будь ласка, кілька слів про це. Ну, я хочу сказати... Перепрошую трошечки пізніше моє питання спершу телеглядача. Я коротко. Так? Ви слухаєте телеглядача. Так, слухаємо вас уважно. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Я слушала в вашому інтерв'ю, що ви працюєте по культурним програмам. І от мені просто цікаво, сам принцип формування культурних програм, ну, от цих культурних мероприятий. И каково финансирование, какой принцип финансирования их, и хватает ли вам этого финансирования на проведение этих мероприятий? Дякую за запитання. Як формується програма? Ну, в першу чергу, програма формується під вирішення конкретних запитань і проблем. Якщо, скажімо, я говорив про програму «Теплий заклад культури Прикарпаття», то якщо у 2005 році, коли я тільки прийшов в управління культури області працювати, я разом з колегами, своїми однодумцями в управлінні, зробив моніторинг пооб'єктно по районах. Ну, це десь пішло місяців 3-4 для того, щоб об'їхати всі райони області. Ну, звичайно, фрагментарно, не повністю. Я зрозумів, що є величезна проблема. Адже станом на листопад 2005 року в Івано-Франківській області не опалювалося 39% закладів культури області. Це є страшна цифра. І тоді ми з колегами почали шукати варіанти. І знайшли в наших колег, сусідів,
цікаві програми і таким чином створили свою власну програму «Теплозаклад культури», мета якої, власне, модернізувати наші установи і зберегти той тепловий режим, який має бути. Це принцип формування програм. І в силу того, що потрібно було почекати, щоб десь депутатський корпус, власне, зрозумів, що треба акцентувати головні, зробити головні акценти на вирішення цих проблем і давати повністю кошти, а не десь частково. І це тоді вирішує ці питання. Якщо є програма «Культура на Франківщині», то вона складається з 9 розділів. Там є, починаючи від питань охорони культурної спадщини музейної сфери до матеріально-технічної бази, яку треба, очевидно, поправляти постійно. Чи вистачає коштів? Однозначно не вистачає. Якщо по програмі «Теплозаклад культури», про що я хотів розповісти, в минулому році була закладена сума в обсязі 500 тисяч гривень. Ну, півмільйона гривень використати не так складно, якщо це робити мудро, якщо швидко рухатися і, починаючи з весни, починати працювати в цьому напрямку. Але і так, деколи і навіть такої суми сповна не отримаєш. По інших програмах, це, зокрема, такі програми, як «Духовне життя Прикарпаття» на 2016-2020 роки, програма підтримки соціально засічених категорій, інвалідів по зору, зокрема. Тут ми працюємо вже багато років і ініціювали окремі програми мої колеги, мої колеги з інших напрямків діяльності, зокрема соціальної сфери чи там з інших напрямків. Тут ми співпрацюємо з ними. Важливість цих програм є однозначна в тому плані, що є конкретний розділ, який визначений вже фахівцями попередньо. Є конкретні суми, які десь прораховані орієнтовно хоча б. І коли є фінансування з обласного бюджету, плюс співфінансування із районних бюджетів, то є результат. Якщо, скажімо, по пам'яті, як у 2015 році, це ще 2 роки назад, у нас під час Гуцульського міжнародного фестивалю в місті Надвірній громада Надвірнянщини звернулася, щоб дати кошти для часткового проведення ремонтних робіт будинку культури, було виділено всього-навсього 100 тисяч гривень з обласного бюджету по програмі «Культура Івано-Франківщини», але і районний бюджет, і міський долучився. В результаті було освоєно понад 400 тисяч гривень. І фасад, який чекав на свій ремонт понад 10 років, нарешті був зроблений. Володимире Васильовичу, ви відповіли на запитання і моє, і нашої телеглядачки. Я вам дякую. Є телефонний дзвінок, слухаємо вас уважно. Прошу. Ви в ефірі, ми вас слухаємо. Передумав телеглядач. Передзвоніть, будь ласка, пізніше трошечки. 55-21-00. А ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. Гість студії – начальник управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Володимир Васильович Федорак. Отже, 1577 закладів культури в області. 751 бібліотека. Колись ми вважалися найбільш читаючою нацією в світі. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, не можемо цим похвалитися, але є дзвінок телеглядача. Мусимо вислухати людину, а потім уже я буду продовжувати своє запитання. Слухаємо. Слухаємо. Ви в ефірі. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, які плани книговидання з державного бюджету на 2017 рік? Ну, я вам не скажу, за плани з державного бюджету, я вам скажу, за плани з обласного бюджету. Це складає сума близько 1 мільйона гривень. Хоча зразу хочу зробити маленьку ремарку, що питання книговидання не входить в основну компетенцію управління культури області. Це є мої колеги з управління інформаційної політики, але ми, звичайно, долучаємося, якщо взяти минулий 2016 рік, 180 тисяч гривень було виділено по цій темі із програми «Культура Івано-Франківщини», що дало можливість десь 15-16 авторам поетичних збірок, прозових творів також, історичних монографій, музейно-туристичних розвідок, власне, реалізуватися. Ви навіть сьогодні прийшли з деякими виданнями. Так, от, зокрема, такий путівник по місцях перебування Івана Франка на Прикарпатті, де описано всі місця, які відвідався час Іван Якович Франко, в нашій області, по принципу 4 етногруп, які є на Івано-Франківщині. І такий цікавий довідник музею Івано-Франківщини, де є
інформація про 60 найкращих музеїв в Івано-Франківській області. Це тільки окремі фрагменти. І хочу сказати, що Івано-Франківська область в контексті книговидання є, направду, дуже стабільною областю. Мільйон 200 тисяч гривень виділяється практично щороку. Останніх 7-8 років – це як мінімум. Практично, можна сказати, 10 років, я не думаю, що не помилюсь. І це є конкретна підтримка наших місцевих авторів, наших письменників, поетів, краєзнавців, науковців. І я думаю, що ця цифра буде в процесі цього року чи наступного десь і збільшуватись. Знову телеглядач випередив мене. Ласка. Є телефонний дзвінок у нас, слухаємо. Слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, які цікаві події у сфері культури будуть відбуватися у 2017 році? В 2017 році в нас заплановано, по пам'яті, десь близько 8-9 міжнародних фестивалів, більше 15 всеукраїнських проєктів. І, ну, за обласні я вам навіть не буду говорити, тому що, в принципі, згідно переліку заходів по програмі «Культурно-мистецьких заходів» на 17 рік, ця цифра становить понад 90 заходів. Це дуже багато, тому що за кожним заходом це величезна копітка праця. З найбільш знакових проєктів і фестивалів я хотів би представити такі цікаві проєкти, які вже відбулися в січні. Це, зокрема, як ви знаєте, обласний відкритий фестиваль «Кольда на Мазлях», який в цьому році був просто фантастичним. І українські колективи, і колективи з Польщі, Литви, Латвії були присутні. І понад 40 колядницьких партій, гуртів, які приймали участь в цій коляді, показали такий справді цікавий рівень цього фестивалю і його розвиток. Серед знакових міжнародних фестивалів, хочу сказати, просто порахувати такі, як другий міжнародний фестиваль етнокультур країн Карпатського регіону «Карпатський простір», це 5-7 травня, місто Івано-Франківськ. Міжнародний фестиваль, який відбудеться в Долинському районі селі Гошів, в дзвонової і корольонної музики, цунарської і корольонної музики, який унікальний, тому що це єдиний в нашій державі фестиваль, який пропагує дзвонарське мистецтво. Міжнародний фестиваль Гуцульської культури, Гуцульський міжнародний фестиваль, Коломийський район, серпень місяць. Театральні фестивалі, які мають всеукраїнський масштаб, але вони надзвичайно цікаві і неординарні. Це травень цього року, місто Новофранківськ, всеукраїнський фестиваль «Час театру», «Time of the City», який прийматиме, я думаю, представників з різних областей України, як завжди, і, можливо, будуть і партнери за кордону. Побачимо зараз по наших заявках на цей фестиваль. Це є вересень місяць, фестиваль в Коломиї, коломийське представлення, який також має свого глядача і який має справді високу оцінку театральних критиків. Планується в жовтні місяці міжнародний фестиваль театрів «Ляльок» «Обереги», який ми дуже хочемо відродити, тому що цей фестиваль проходить десь в середньому раз в 3-4 роки. І це одні з знакових фестивалів, які ми, власне, хочемо зробити. Але, крім того, ми маємо і інші проєкти, які мають також свою аудиторію. Відкривати всі секрети. Так. Я думаю, що про це дізнаються наші телеглядачі. А зараз є знову дзвіночок в студії. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Пане Федорат, є таке запитання. Ми знаємо, що багато проводиться культури, багато проводиться заходів. А скажіть, будь ласка, що ви робите для працівників культури? Адже є вже постанова міністра культури про те, що є підвищення 16-го року грудня місяця за вислугу років. Чи ви дбаєте за своїх працівників? І це входить в вашу програму. От ми чуємо про фестивалі, про різні заходи для франківчан. Це великі гроші. Але зараз так підвищилося тяжке дуже життя. Чи це реально з міського бюджету підвищення за вислугу років оплати для працівників культури? Чи це буде в цьому році здійснене? Хочу цікаво знати. Дякую. Якщо говорити про зарплату працівникам культури, то, очевидно, в цій ситуації потрібно діяти згідно чинного законодавства. Як ви знаєте, визначено
урядом нашої держави мінімальну зарплату 3200 гривень, тобто мінімальний дохід сукупний. І, очевидно, в цьому контексті робота ведеться. Що стосується доплати за вислугу років, знову ж таки, є певні постанови, які регламентують ці питання. Якщо взяти десь аналіз за останніх 7-8 років, як ви знаєте, стали дещо кращими зарплати бібліотечних працівників, працівників театральних установ. В гіршому, на жаль, в гіршій ситуації є музейні працівники і є певні звернення, які і наша область подавала до Міністерства культури України і до уряду. І в найгіршій ситуації – це клубні працівники. Неодноразово зверталися спільно ми, як керівники управлінь культури різних областей. Ну і чекаємо на це відповідь. З приводу найближчих перспектив, власне, по питаннях десь соціальної підтримки працівників культури, я матиму ближчим часом зустріч в Міністерстві культури і особисто з міністром культури України Іваном Нищуком, і маю призначену зустріч на 10 лютого цього року. Що замовте словечко за наших працівників. Звичайно. Але що стосується того, що конкретно я роблю, моє питання, власне, пильнувати виконання оцих законодавчих актів, які підтверджують те, що будуть десь збільшуватись зарплати. Тому що, якщо говорити по суті запитання, дійсно, на жаль, працівники культури не є в тому списку найбільш оплачуваних працівників в різних сферах нашої держави. Так, зрештою, було держави. Завжди, будемо сподіватися. Так, але ситуація за 7-8 років вже почала мінятися в кращу сторону. І це можна довести на конкретних цифрах і на конкретних показниках. Слухаємо уважно телефонний дзвінок. Прошу, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Володимире, а як ви бачите розвиток музейної справи в області у 21 столітті? Дякую. У 21 столітті. Питання надзвичайно цікаве і, я вважаю, стратегічне, тому що дійсно в музеях, музеї Івано-Франківщини є надзвичайно цікаві. Вони за останніх 8-10 років значно зросли. Якщо взяти цифру, тому що я цим питанням особливо цікавлюсь, оскільки в мене спеціалізація відповідає цьому напрямку. В 1999 році було близько 140 музеїв, а зараз ми маємо 234. Ріст є, але, власне, питання розвитку номер один – це є осучаснення музеїв в технічних засобах. Це є підсвітка, це є охоронні сигналізації, це є модернізація самих музеїв в плані технічного вдосконалення і, очевидно, переекспозиція, тому що кожен музей має мати свою цікавинку, свою родзинку. І в цьому плані треба дуже багато, очевидно, і уваги, і коштів, і нових технологій, нових підходів. Хочу сказати, що в нас є справді чудові фахівці цієї справи. Зокрема, хотів би відзначити Національний музей осучений і покуття імені Свято-Кобринського в Коломиї, музей мистецтв Прикарпаття, обласний краєзнавчий музей, обласний музей визвольних змагань. Справді, є фахівці, які роблять колосальну роботу, але потрібні кошти, потрібні нові підходи, тому що не тільки кошти все вирішують, потрібно мати, звичайно, нашим фахівцям бачення переекспозиції, розвитку цих музеїв. Зараз, до речі, в нас ведуться певні роботи по осучасненню таких технологічних моментів. Музей мистецтв Прикарпаття повністю міняється частина деяких технічних наших систем. Це мається на увазі, міняється система пожежної сигналізації і система освітлення, міняються інші елементи. Але, очевидно, це тільки окремі кроки, треба значно більше зробити. В місті Яремче в цьому році планується просто фантастичні зміни, не буду все говорити, тому що ведуться перемовини з нашими партнерами. І потрібно робити так, щоб музей був цікавий, нестандартний. Написали проєкт разом із молодими, цікавими, креативними менеджерами. Наші колеги спільно цей проєкт, працівники обласного краєзнавчого музею з фахівцями Івано-Франківського міськвиконкому, разом з кількома менеджерами, про яких ще можна буде окремо сказати, і проєкт спільно з Люблінським краєзнавчим музеєм. Цей проєкт розрахований на декілька років, чекаємо відповіді. Якщо цей грантовий проєкт буде відзначений відповідними коштами, побачимо.
Володимире Васильовичу, дуже багато телефонних дзвінків, активні сьогодні наші телеглядачі, тому якщо можна, у нас залишається дуже мало часу до завершення ефіру, трошечки коротше. Вислухаємо телеглядача. Слухаю вас. Добре. Слухаємо. Ви в ефірі. Перетелефонуйте, будь ласка, трошки довго людині довелося чекати, а ми продовжуємо нашу розмову. Ми зустрічаємося в прямому ефірі, ну, як мінімум раз на рік, але не доходить черга до закладів, навчальних закладів культури і мистецтва. Давайте трошечки розповімо про музичні школи, про музичне училище, яка там ситуація сьогодні. Наші заклади працюють в стабільному режимі. Дякувати Богу, впродовж останнього року, 2016-го, здалося зберегти мережу установ. Зокрема, 56 дитячих шкіл мистецтв функціонують. Наші діти приймають активну участь в різного роду мистецьких конкурсах, обласних, всеукраїнських. І управління культури області в цьому контексті стабільно співфінансує понад 10 мистецьких дитячих молодіжних проєктів і фестивалів. Ну, серед таких відомих це є конкурс юних музикантів-віртуозів, чи це є конкурс молодих піаністів імені Барвінського, чи це є конкурс гри на ударних інструментах концертино, чи це є конкурси іншого напрямку, починаючи від читців творів Тараса Шевченка до молодих художників. Це все дуже важливо підтримати і розвивати. Якщо говорити про підготовку наших фахівців, це Івано-Франківське музичне училище імені Сосячинського і Калузький коледж культури і мистецтв, залишається, дякувати Богу, стабільною добра робота як фахівців. Ну і наші вихованці тішать результатами. Практично, якщо брати Івано-Франківське музичне училище впродовж 2-3 останніх років, практично 96-98% випускників, майже 100% поступають в музичні академії, консерваторії в різних областях України. І це доказ того, що фахівці в нас виходять непогані, добрі фахівці, і рівень підготовки кадрів є на належному рівні. Але тут є питання бази, матеріальної бази, яка залишається не настільки добре, як би хотілося. І я сподіваюся, що в найближчому часі ми нарешті будемо свідками добудови навчального корпусу музичного училища, де має бути і величезна глядацька зала на 300 місць, і нові аудиторії. І це значно покращить не тільки можливості підготовки кадрів, але зробить просто таку колосальну мистецьку платформу чи площадку для реалізації своїх талантів, своїх вмінь. То саме по Калузькому коледжу культури і мистецтв. Є в нас добрий поступ, ведеться підготовка кадрів. Ну, очевидно, потрібно далі рухатись, вдосконалюватись, шукати нові методики, нові підходи. Але є в обидвох навчальних закладах, про які вже говорив, хороші педагогічні колективи, фахівці високого рівня, які працюють. Ну, і тільки, якщо подивитися за останні 5-7 років, подивитися ті концертні програми, проекти, які представляли наші установи, про які я згадував, можна зробити добрий висновок, що, направду, є рівень непоганий. Але, очевидно, працюємо далі над самодосконаленням. Володимир Васильович, міжнародна співпраця управління культури ваших підрозділів, я знаю, що досить часто їдуть до найближчих країн і до далеких країн, а от чи їдуть на схід України? Оце таке коло питань моїх. Впродовж періоду з 2014 року по 2016 наші колективи, як професійні, так і аматорські, приймали участь і далі приймають в поїздках на схід нашої держави. Це і, зокрема, українська територія, які є підконтрольні українським військам, де були і концерти, і театральні постановки. Я вже попередньо вам казав, це Івано-Франківський академічний драматичний театр Івана Франка, який відвідав Донецьку, Луганську область в свій час. В минулому році були представники наші колективи з Коломийського, Верховинського, інших районів, які також були на сході. А якщо говорити в цілому схід України, адже це не тільки Донецька, Луганська області, а це Дніпропетровська і Харківська, то хочеться сказати, що, власне, наші два театри, це Івано-Франківський драматичний імені Івана Франка і Коломийський драматичний театр імені Зоркевича, відвідали східні та південні області у 2016 році із гастролями. І якщо підсумувати взагалі
гастрольні поїздки з концертами, з виставами наших трьох театрів і плюс Івано-Франківської обласної філармонії, то в цілому я так підсумував, що за 2016 рік практично дві третини областей України було відвідано нашими артистами, музикантами, митцями. Дякую. Враховуючи те, що ми працюємо в умовах війни на сході нашої держави, я вважаю, це дуже непоганий показник, але очевидно, якщо вже в наших установах будуть хороші транспортні засоби, тому що поки що переважно автобуси орендуються. Ну, тільки Коломийський драмтеатр має два своїх власних автобуси, правда, вони теж не в найновішому стані. Я думаю, що гастрольна діяльність охопить всю Україну. І це, я сподіваюся, буде через рік-два. Але, очевидно, актуальним лишається питання сходу держави, про що ви сказали, тому що треба частіше ще відвідувати, тому що це епізодичні виїзди, якщо говорити про Донецьку, Луганську область, але вони відбуваються постійно. Міжнародна співпраця з ким? По міжнародній співпраці найбільш активна співпраця така впродовж 2016 року тривала між такими країнами, як в нашій області, як Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія. Особливо плідна з Румунією, та Польщею найбільше було кількість взаємних обмінів, контактів. Країни Прибалтики, особливо Литва, Латвія, також Німеччина. Це поїздки, знову ж таки, професійних колективів та аматорських. Активна зараз ведеться робота з колегами, з українськими культурно-мистецькими товариствами Румунії, Польщі, Словаччини, Сербії, де українська діаспора знає про наші колективи, наші театри, нашу філармонію. І запрошують, от буквально зараз, в березні місяці, планується поїздка наших колективів як з Івано-Франківська, так і з Коломийщини до Польщі, Німеччини. Була поїздка в січні до Румунії. Митці із Верховинського району, Калузького, Косівського відвідали Румунію на запрошення української сторони, української діаспори, і показала дуже високий рівень. Володимир Васильович, майже завершується наш прямий ефір спілкування з телеглядачами, і я собі дозволю запитатися про проблеми. Гарно виглядає культура Прикарпаття, вона традиційно гарно виглядала, але все-таки, що вам найбільше заважає в роботі, окрім грошей? Ну, найперше, очевидно, треба почати з самих себе, самого себе. Треба шукати нові підходи до вирішення різних питань. Дуже важливо в ситуації, в якій ми працюємо, зберегти мережу і фахівців по максимуму, тому що в умовах децентралізації, коли об'єднуються територіальні громади, всі ми маємо зрозуміти, що треба максимально зберегти заклади культури і фахівців, тому що це не тільки збереження нашої автентики, це не тільки збереження наших традицій, звичаїв. Питання культури, я вважаю, це питання національної безпеки держави. Це наші традиції, це наш генофонд. Тому збереження мережі і установ, і фахівців – питання одне з перших. Другий момент – подальший розвиток професійного, музичного, театрального мистецтва, тому що треба значно більше зробити, як робиться. Ми в минулому році старалися відроджувати, наприклад, такий жанр, як жанр духових оркестрів, жанр гумору і сатири. І були проведені спеціальні заходи, але це, знову ж таки, одноразові акції. Це треба робити значно більше. Третій момент – модернізувати установи, тому що без сучасного обладнання, без комп'ютерної техніки, без сучасного автотранспорту далеко не заїдеш в прямому переносному змісті цього слова. Це теж дуже важливо. Ну і, зокрема, такі речі, як збереження, охорона, збереження, популяризація нашої культурної спадщини, починаючи від пам'яток місцевого значення, чи це старенька церква в тому селі чи містечку, чи це є пам'ятка містобудування, архітектури, археології, потрібно досліджувати, вивчати, популяризувати і, звичайно, захищати. Володимир Васильович, звичайно, що в такому часовому просторі немає великої можливості обговорити ширше коло питань, але я вам щиро дякую за те, дякую, що ви сьогодні були максимально відверті з нами і з нашими телеглядачами. Ну, а вам дякуємо за увагу до сьогоднішньої програми. В студії обласного телебачення Галичина був начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Федорак. На добраніч. Побачення.